Сильний снігопад спровокував транспортну халепу у Сполучених Штатах. Люта зима в ці дні панує на заході та центрі країни. Заметіль засипала автостради, ожелесть спричинила численні ДТП. У Пенсильванії через негоду одразу 50 автомобілів потрапили в аварію. Одна людина загинула. Негода паралізувала і повітряне сполучення. Авіакомпаніям довелося скасувати понад 2000 рейсів. Синоптики прогнозують, що до вечора снігопади дістануться сходу країни. До них уже готуються у Нью-Йорку.